Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. На оновлення Скала та Підволочиського району виділили 5 мільйонів гривень. На Тернопільщині більше 65% навчальних закладів готові до прийому дітей 1 вересня. Як працевлаштуватися людям без досвіду роботи? Спочатку до новин з України. Уряд шукає можливість знизити для українців вартість закордонних паспортів. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов під час візиту на поліграфічний комбінат «Україна». Він особисто проконтролював, як виконується його доручення про ліквідацію проблем з отриманням закордонних паспортів. Минулого тижня перший віце-прем'єр доручив у двотижневий термін забезпечити видачу закордонних паспортів у штатному режимі. Перевірити, як виконується доручення, урядовець відправився на поліграф-комбінат «Україна», де, власне, друкуються бланки документів. Сергій Арбузов наголосив, нині вартість закордонного паспорта надто висока. А ще, аби уникнути ажіотажу на отримання документа, треба зробити суттєвий запас бланків. Для нас дуже важливо, щоб наші громадяни відчули захист, що держава турбується за них, і сьогодні ми взяли на контроль це питання. І я хочу дати вам нове завдання. Будь ласка, потрібно працювати над здешевленням паспорта, потрібно зробити запас, щоб був запас паспортів. Я так вважаю, що бланків 50 тисяч, щоб були, завжди, щоб більш не штучних не було проблем, які штучними причинами визвані, чи якимись збоями. Нині ситуація на підприємстві стабілізувалася, зазначив його керівник Максим Степанов. Тільки за минулий тиждень відвантажено 36 тисяч бланків. До початку серпня обсяги виробництва планують збільшити до 40 тисяч. Щодо біометричних паспортів, Сергій Арбузов нагадав, саме запровадження для українців таких документів – одна з умов Євросоюзу. І для підписання восени угоди про асоційоване членство України в ЄС, поліграф-комбінат має у посиленому режимі відпрацювати дизайн, біометрію та, власне, виготовлення документа нового зразка. Ми дуже такими потужними силами працюємо над виготовленим дизайном, над всіми технічними речами. Я так планую, щоб на 15-20 серпня ми вже надали до уряду всі прототипи цього біометричного паспорта, щоб був час розглянути і щоб потім затвердити відповідні зразки, щоб ми почали виготовляти. Прототипи паспорта на затвердження до Кабміну поліграф-комбінат має подати до 20 серпня з тим, щоб вже 1 листопада біометричний документ пішов у серійний друк. У Криму стартував міжнародний молодіжний саміт ОБСЄ. Понад 500 юнаків та дівчат із 62 країн світу з'їхалися до дитячого центру «Артек». Майже 2 тижні вони будуть брати участь у тренінгах та семінарах, просувати толерантність і розвивати дружбу. Крім того, традиційно в «Артеку» відкрився і 12-й міжнародний фестиваль «Змінимо світ на краще». У них різні віросповідання, колір шкіри і рідна мова. Але усіх одна мета – зробити світ кращим. Діти з 62 країн світу приїхали на фестиваль у «Артек». Вперше цього року вони будуть брати участь і в молодіжному саміті ОБСЄ. Я дуже люблю «Артек». Я дуже хочу бути тут. І це величезне місце для всіх дітей, які хочуть змінювати світ на краще. Ми очікуємо, що люди стануть добрішими, почнуть змінювати світ на краще. І ми хочемо бути частиною цього. Почесних гостей в «Артеку» зустріли за традицією – хлібом і сіллю. Зовсім не вирішення складних конфліктів, а мирний розвиток країн та дружби серед молоді – головна мета саміту. Так вважає міністр закордонних справ України Леонід Кожара. Вони будуть вчитися спілкуватися в такому багатонаціональному середовищі, будуть переконувати один одного, не обов'язково говорити про якісь конфлікти, говорити про питання екології, про питання прав дітей і багато чого іншого. Тому головна мета – це об'єднання. І з цим не посперечаєшся, адже саміт проводиться в рамках фестивалю «Змінимо світ на краще». Щоб діти створили, а ми дорослі допомагаємо, толерантне середовище, щоб діти навчилися
вчитися повазі, щоб вони стали друзями, щоб вони зрозуміли, що не може бути дискримінації в нашому світовому суспільстві. Є тільки повага, є співробітництво і є спільна робота заради того, щоб люди всієї планети жили краще. Обговорення питань безпеки визначає і майбутнє. Саміт стане міцною платформою для міжнаціонального спілкування, упевнений генеральний секретар ОБСЄ. Це прекрасно, що ми маємо можливість залучити дітей для обговорення питань, які стоять у плані ОБСЄ. Мені було дуже цікаво дізнатися підсумки їх роботи і результати, до яких вони прийдуть. Бо ми маємо намір надалі використовувати їх в нашій роботі. У свою чергу міністр соціальної політики України Наталія Королевська зазначила символічно, що саміт проводиться саме в Артеку. Чим більше дітей, молодежі приїде до нас сюди з усього світу, з різних країн, чим більше ті цінності, які ви несете в собі, уваження, міра, добра, взаєморозуміння, ті ж цінності, які сьогодні і завжди пропагандують ОБСЄ, тим в цілому в світі буде спокійніше і надіжніша обстановка. Саміт ОБСЄ триватиме до 1 серпня. А тепер до новин Тернопілля. Скалат готується до ювілею. 8 серпня місту виповниться 500 років. До цієї дати мають оновити стадіон, відремонтувати дороги, поліпшити фасад школи та дитячого садка. Продовжує Людмила Путькалець. Для Скалата з державного бюджету виділили понад 5 мільйонів гривень. Цих грошей має вистачити на оновлення історичного міста. Перед цим було виділено мільйон на дороги, зараз ми ще мільйон шукаємо, буде виділено для будівництва доріг. Думаю, що для того, щоб завершити повністю це заміну вікон на пластику в дитячому садку, це ми сюди ще виділяємо. І тут на реконструкцію самого цього будиночку ще півмільйона і 5 мільйонів виділено коштів на будівництво добудову школи, яка, ви знаєте, будується і спортивним залом. Проєктні роботи завершені, перший камінь закладений, понеділок, вівторок ми розпочинаємо тут роботи. Це кошти виділені за дорученням президента Віктора Федоровича, тому що жителі Скалата, ви знаєте, звертались з листом до Віктора Федоровича. Віктор Федорович прийняв рішення, і ми йому сьогодні вдячні, я особисто як керівник області, і скалачани, що ці кошти виділені. В цьому році ми розпочинаємо добудову реконструкцію школи, в наступному році її завершимо. Також до 500-річчя Скалата упорядкують замок та відновлять парк. Вже кілька років місто не благоустроювали, тож роботи багато. До дня святкування 500-річчя Скалата повністю робимо реконструкцію стадіону. На стадіоні буде бігова доріжка, повністю проводиться ремонт, трибуни будуть, нові крісла, повністю все освітлення. Електронне табло. Роботи тривають, деякі роботи вже провели, поставили трибуни, розширення трибун буде ще 5 ярусів, буде проводитись повністю капітальний ремонт адміністративного будинку стадіону з теплими роздівалками, з душовими кабінами. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян зауважив, що реставруватимуть усі історичні міста краю. У краї триває підготовка до нового навчального року. У Департаменті освіти і науки області стверджують, що вже більше 65% навчальних закладів готові до прийому дітей 1 вересня. Першочергове завдання освітян – підготовка до опалювального сезону. Через неприйнятий обласний бюджет коштів на облаштування матеріально-технічної бази шкіл не вистачає. Виникають певні серйозні проблеми, які не знаю, як ми будемо вирішувати. Це перш за все, наприклад, виходить, припустимо, у інтернаті котел. Котел – це вже капітальні видатки, і його не купиш за поточні, і тому у нас може виникнути серйозні проблеми при підготовці до опалювального сезону. Зокрема, у Коропейському ліцеї, інтернаті, у нас вийшов один з котлів. Один котел добрий, він функціональний, а входити зиму з одним котлом – це є небезпечно, і це може погано вплинути на проходження навчального процесу, тому що в будь-який момент він зупиниться, і це може призвести до небажаних результатів.
Є інші нюанси, адже на сьогоднішній день ми говоримо багато і робимо багато стосовно економії енергоносіїв. Впроваджуємо енергоощадні десь технології, нові котли, переходимо на альтернативні види палива. Але це все ж, знову ж таки, вимагає коштів. Ми запланували, були в проєкті бюджету на 2013 рік, більше 2,5 мільйонів гривень, зокрема в обласному бюджеті, я підкреслюю, на модернізацію системи опалення, заміну вікон у інтернатах, професійно-технічних навчальних закладах. Адже ми прекрасно розуміємо, що коли ми щось складемо у енергоощадні якраз технології, то ці гроші нам повернуться. Повернуться, тому і тоді ми можемо їх використовувати для інших цілей. Але біда в тому, що бюджету немає, і ми це зробити не можемо. Тому прийдеться викручуватися вже по ситуації і просити Бога, щоб, не дай Боже, щоб щось не вийшло з ладу під час опального сезону. Є багато робіт, робиться ще і, зокрема, які стосуються підготовки створення нормальних гігієнічних умов, тобто будівництва внутрішніх бережень. Добре те, що ми цю роботу за ініціативи голови обласної державної адміністрації Валентина Антоновича Хоптіна почали ще у 2010 році. Таким чином нам приходиться на сьогоднішній день доробляти тільки внутрішні вбиральні в тих маленьких школах, їх є багато, їх у нас 220, ну, правда, більша половина вже в них зроблена, і по наших оцінках і даних ми цю роботу до 1 вересня закінчимо. Тобто умови для дітей будуть створені нормальні. Країна поповнилася молодими спеціалістами, випускниками вишів. Провчившись 5 років в університетах, у багатьох випадках за чималі гроші майбутні випускники сподіваються знайти добру роботу за профілем. Але чи багато важить в очах роботодавця диплом без досвіду роботи? На які спеціальності є попит сьогодні на ринку праці? І що робити студенту, щоб після закінчення вищого навчального закладу отримати роботу? Відповіді на ці запитання шукала моя колега Ганна Василенко. Здавалося б, газетні шпальти й інтернет-сторінки рясніють вакансіями. Проте є одне але. Кому потрібна людина без досвіду роботи? Хоча б рік до того десь треба було працювати. Але й рік тому новачки нікого не цікавили. Потрапляєш у замкнене коло і не знаєш, куди податись. Скільки часу шукаєте роботу? Ну, близько 2 років. І з якими проблемами стикалися? Наразі найважливішою проблемою є те, що роботодавці хочуть вже людину з досвідом, і відповідно знайти перше місце роботи, де би можна було набути досвіду зразу людині, яка закінчила вищий навчальний заклад, трохи важкувато. Проблема зайнятості молоді актуальна і потребує системного підходу до свого вирішення. В умовах перевищення пропозиції робочої сили над попитом вступають в дію закони ринкової конкуренції. Роботодавець має можливість вибору на ринку праці лише тих, хто відповідає його вимогам щодо кваліфікації та досвіду роботи. В складній ситуації опиняються молоді спеціалісти, адже не здатні конкурувати за цими критеріями. Президент України обіцяє, держава допоможе знайти перше місце праці. Йдеться не лише про центри зайнятості. Безробіття скоротить оновлений закон про зайнятість населення. На сьогодні ми маємо можливість працевлаштовувати молодих осіб, це випускники вузів, випускники ПТУ, на перше робоче місце. Що це повинно бути? Цей випускник повинен звернутися в центр зайнятості протягом півроку з дня закінчення навчального закладу до дня працевлаштування. Якщо роботодавець його прийме на новостворене робоче місце, то він буде отримувати компенсацію, повністю 100% компенсацію, яку він буде платити по єдиному внеску за цю людину протягом року з умовою, що гарантується місце праці на менше як на 2 роки. Постає питання, чи будуть дієвими зміни у законодавстві. Адже, щоб отримати таку компенсацію, роботодавець має працевлаштувати випускника на новостворене робоче місце. А це, в свою чергу, тягне за собою витрати на розширення штату працівників та облаштування нового робочого місця. Крім того, для підвищення конкурентоспроможності вчорашніх випускників на ринку праці законом передбачили стажування.
молодим людям на перше – шукати роботу. Її потрібно шукати вже не тільки, коли закінчив навчальні заклади, а під час навчання. Шукати таких роботодавців і самостійно, і з допомогою, можливо, знайомих, і через навчальний заклад, де можна було би пройти ще оце стажування під час навчання. Іншою важливою проблемою пошуку роботи є невідповідність напрямів підготовки кадрів нинішнім потребам ринку праці. На жаль, зараз є дуже багато молодих спеціалістів в галузі юриспруденції, економіки, дуже багато є випускників соціальних педагогів, психологів, але робочих місць, як таких вільних вакансій, на ті спеціальності не пропонується. От і через то є така нерівномірність між тими випускниками, їхніми спеціалізаціями і тими робочими місцями, які пропонуються роботодавцями. Мар'ян уже більше року намагається знайти роботу за спеціальністю у банківській сфері. Та все безуспішно. Вимагають досвід роботи та пропонують надто низьку заробітну плату. Але хлопець не опускає рук. Планую в подальшому продовжувати пошук роботи. Я вважаю, хто стукає, тому відчиняють. Тому буду далі продовжувати шукати роботу по своїй спеціальності. Якщо ще протягом половини року ці спроби будуть безуспішними, тому буду вже подавати свою кандидатуру не тільки в банки, а буду шукати роботу не по спеціальності. Отож, думати про майбутнє працевлаштування потрібно ще при виборі професії, ретельно зважуючи попит та пропозицію кадрів на ринку праці. Але якщо ж ви вже стоїте на порозі дорослого життя, лише цілеспрямованість та ретельна підготовка допоможе знайти першу роботу та якнайкраще проявити свої професійні здібності. Тож бажаємо вам успіху! 36-річний тернополянин у селі Петриків Тернопільського району вирощував наркомісні речовини і зберігав зброю та вибухонебезпечні предмети. Ці незаконні речі у будинку зловмисника виявили правоохоронці. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Чималий арсенал зброї, снарядів, боєприпасів та інших вибухонебезпечних предметів виявили співробітники Тернопільського райвідділу міліції під час операції МАК-2013. Небезпечні забавки зберігав на своїй дачі у селі Петриків 36-річний тернополянин. З'ясувалося, що молодий чоловік не тільки вирощував наркомісні речовини, а й полюбляв колекціонувати зброю. Нами було проведено за його місцем проживання санкціонований обшук, під час якого було виявлено 18 рослин коноплі, які він вирощував для власних потреб. Подальшому нами проведено було огляд його житлового помешкання, в якому було вилучено і знайдено цілий арсенал вогнепальної та холодної зброї. Серед вилученого це є як зразки як сучасної вогнепальної зброї, а також ряд холодної зброї, які вищевказаний громадянин кустарним способом виготовляв. Два пістолети, більше 300 набоїв, дві гранати, пневматичну рушницю, порох та 7 ножів. Загалом список вилученого вибухотехніками чималий. За словами чоловіка, зброю він придбав, а набої до неї знайшов і викопав. Чи так це насправді, правоохоронці з'ясують під час розслідування. Вилучені міліціонери передали на дослідження експертам. До слова, 36-річний чоловік вже мав кримінальне минуле і був двічі суджений за майнові злочини. Відносно даного громадянина відкрито кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу. Це стаття 310 Кримінального кодексу вирощування конопель та снодійного маку, а також за статтею 263 це незаконне зберігання виготовлення вогнепальної зброї. Триває розслідування. Щороку в Україні виникає від 2 до 5 тисяч лісових пожеж, які знищують кілька тисяч гектарів лісу. Завдані збитки обчислюють мільйонами гривень. У понад 90% випадків загорання виникають з вини людини. Найбільш пожежно-небезпечним серед літніх місяців є серпень. Як вберегти ліс – дивіться у сюжеті. Навесні цього року пожежі виникали на території Національного заповідника Кременецькі гори. Випадків загорань лісових масивів наразі не зафіксовано. Найбільш небезпечним періодом є рання весна до формування листяного покриву на деревах і кінець літа. Коли безконтрольно випалюються пожнивні рештки на полях, при, скажімо так, достатньо вітряній погоді є небезпека поширення вогню на лісові масиви.
На порушників впливатимуть профілактичними бесідами і незначними штрафами від 17 до 51 гривні. Та найближчим часом штрафи можуть зрости. Відповідні законопроекти вже зареєстровані у Верховній Раді України. А поки в області немає посухи, до лісу на прогулянку можна. Ми щоразу ведемо свої спостереження на підставі матеріалів, які нам надається облгідрометеоцентром. І коли випадку настає надзвичайна пожежна безпека, це п'ятий клас пожежної безпеки в області, тоді ми звертаємося в цих районах до органів місцевої влади з проханням про винесення розпоряджень, про обмеження відвідування населенням небезпечних пожежновідношень лісових масивів. З цією метою тоді ми просимо людей, перекриваємо дороги, просимо людей без крайньої потреби не розводити вогонь в лісі. До слова, ліси Тернопільщини в основному мають високу пожежну стійкість. В основному це представлені листяні лісові масиви листяних порід, які є більш безпечними пожежновідношенні. Ліси, які мають більш високу небезпеку, зосередження на території півночі області, це хвойні насадження на території Кременецького, Ланівецького і Шумського районів області. Там в основному представлені насадження сосною звичайною, і вона є більш небезпечною в пожежному відношенні. Тож будьте обережними у лісі, особливо у спекотні дні, щоб не спричинити пожежі. А на цьому у мене все. Побачимось у наступних випусках істей.